Йдемо далі. Покращення, але на гірше. Жителі села Піщаного на Черкащині протестують проти великого будівництва. Через капітальний ремонт траси державного значення кілька вулиць населеного пункту залишилися відрізаними від його центру. Шляховики просто ліквідували проїзд, який існував тут десятиліттями. І тепер, аби потрапити з одного кінця села в інший, людям доводиться робити гак у кілька кілометрів. На ту і на ту сторону він був одинаковий, це так було. Тож бачите, все тут було. Можна було переїхати в будь-якому напрямку, через дорогу, направо, наліво, а тепер нікуди. Пан Віктор розповідає і показує на світлинах переїзд, який з'єднував чималу частину села Піщане з центром. Населений пункт вже понад півстоліття розділяє дорога державного значення Н-08. Люди зраділи, коли влітку шляховики почали ремонт цієї траси. Сподівалися, що і старенькі з'їзди полагодять. Натомість їх зрили, відрізавши майже сотню людей від центру села. 3 місяці обіцяли, що буде, є, сказали, що є гроші, навіть виготовили документацію. Якщо це вони покинуть так, як воно є, значить тільки один незаконний виїзд. Все. Перетнути на транспорті дорогу у цьому місці тепер ніяк. Забороняє нанесена шляховиками розмітка. Виїхати на трасу зараз можна тільки праворуч і шукати за кілометр місце для розвороту, щоб знову заїхати в село. Є ще одна альтернатива – давати 2-кілометровий гак розбитою ґрунтівкою до нового переїзду і повертатись. Такими діями шляховиків люди обурені і сьогодні вийшли на акцію протесту. Вгамувати мітингувальників не змогла навіть поліція. А 6 місяців де були всі? Не було ще нічого, тільки асфальт почали рити. Чого не робилося тоді? Ми почали 6 місяців назад воювати, як вони тільки почали перший слой асфальту збирати. На схемі проєкту ремонту траси дорожники показують, цього проїзду взагалі ніколи не існувало, принаймні офіційно. Проєктанти ж вирішили розмістити його на кілометр далі. Мотивація начебто, щоб зробити зручний з'їзд посередині села, а не з краю. Якщо подивитися по публічній кадастрі, це тупо край, а отам, отам тупо середина. На цих світлинах видно, що проїзд існував і, схоже, цілком законно. Він був навіть облаштований розміткою та спеціальним дорожнім знаком – примикання 2 другорядних доріг. Та попри це обласні шляховики наполягають – не було в цьому місці з'їздів і ніколи не буде. Цього з'їзду немає в паспорті автомобільної дороги. Його немає. Він самовільно влаштований. Дуже часто на дорогах люди встановлювали самі. Купляли знаки, або десь їх обрали і встановлювали. Таких випадків дуже багато. Обурені такою відповіддю селяни сьогодні тимчасово перекрили рух. Люди кажуть, якщо шляховики не відновлять проїзд, будуть перекривати рух на трасі хоч кожен день. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область.